менеджер, бухгалтер, фотограф, спілкування з клієнтами, з замовниками. Тобто, ну, багато чого. Я би сам би, ну, не витягнув. Мені захотілося показати українську жінку в її красі, в українському вбранні, щоб жінки бачили себе і відчували, наскільки вони гарні, наскільки вони можуть бути хоч чуть-чуть щасливими в цей час. Місія проєкту – трохи зробити людей щасливішими, розкрити їх красу, розкрити їх внутрішню суть, тому що будь-яка жінка, коли я її вбираю в цей одяг, вона зовсім по-іншому розкривається. Якщо все вдасться, може десь в листопаді якраз поїдемо з подругою туди. Я просто хочу принести цим жінкам чуть-чуть краси, подарувати їм цієї радості трошечки, але подарувати.